Вітаю вас, шановні друзі, і вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю вас, пані Тетяна. Дуже радий поновити наші віртуальні зустрічі. Наші уроки, уроки історії з Ігорем Тодуровим. Пане Ігоре, вам мене добре бачити, мене, так? Так, так, чудово. Чудово. В мене зникла картинка, але таке буває. Я зараз хочу представити, нагадати нашим глядачам, що ми маємо честь наразі спілкуватися, слухати вельми шановну людину, пана Ігоря Тодорова, який є професор Ужгородського національного університету та доктор історичних наук. І це наш черговий ще один урок з Ігорем Тодоровим. У нас є цілий плейліст, я всім раджу, як я це роблю, саме я, збільшувати свою обізнаність, свої знання посилювати історичні завдяки пану Ігорю. Бо є для цього цілий плейліст, будь ласка, дивіться всі ці уроки. І сьогодні у нас буде тема «Історія України в 17 столітті» і трошки… ні. В 17-му. Ага, так. В 17-му і трошки в 18-му. Ну, я зізнаюся, що я тут використала цей інформаційний привід, який створив московський оцей, як його б назвати так цензурно, фюрер московський створив. Там, значить, була така ситуація днями. Путлер і його такий самий неосвічений дружбалик з Конституційного суду над картою французькою 17 століття шукали і не знайшли Україну. І знов історик Путлер повідомив своїм тупезним прибічникам на Росії, що України не існувало до того, як її створив Ленін. І тому сьогодні пропоную почати з, так само будемо розглядати віртуальну карту чи мапу, як правильно казати, 17 століття, і шукати там російську, в майбутньому фашистську федерацію, вона ж Російська імперія. І ось перше запитання. В 17 столітті, насправді, як виглядала ця мапа і чи була Україна в 17 столітті? Вибачте за ідіотське запитання, але як виглядала насправді в 17 столітті мапа Європи і насправді? Дякую, дякую за питання. Дійсно, цього тижня відбулася чергова, навіть якогось слова коректного не підберу, бо маразм кріпчає в умовах подальшої агресії, війни, знов відбувається пошук чогось для підтвердження власного підходу Путіна і більшості росіян щодо України, що Україна нонсенс, України не існувало і таке інше. І мені здається, що цікаво, що оцю карту приніс саме Зорькін, голова Конституційного суду Росії. Ну, сам по собі Зорькін в минулому був таким собі демократом першої хвилі, співпрацював з Єльциним, був депутатом з'їзду народних депутатів і таке інше. От, але якраз приклад його доводить, як відбувається не те, що еволюція, а повернення до коренів оцих саме росіян. Тобто, як їхній міністр освіти колись сказав, що вони мають додаткову хромосому, то ось вона, ця додаткова хромосома спрацьовує навіть з колишнім хорошим руським, яким був цей Зорькін. І здається, що це суто така спланована пропагандистська акція, що вони не говорили про виконання Конституції, дотримання. А навіщо? Що там за Конституція? Да? Це повна маячня, а не Конституція насправді. Так от, приніс карту 17 століття,
Юбера Жальо. Карта, ну, тут одразу треба сказати, що французи, вони не дуже були обізнані з тим, що коїлося на сході Європи. І помилки можуть бути. І це, на жаль, реалії того часу. Але з великим задоволенням Зорькін і Путін з'ясували, що України на мапі не було. Ну, до речі, якщо дійсно подивитися цю карту, а вона абсолютно доступна в мережі з французької бібліотеки, от, нічого такого секретного з ній немає, але якщо її подивитися, то Росії там теж немає. Бо вибачте, не теж, а Україна там є. Там чітко, великими літерами написано «Україна, земля козаків». Тобто вони цього не побачили. Черговий раз публічно прокололися, і я не знаю, чи були якісь виправдовуючі коментарі. Я думаю, що не було, бо цар, він же ж не може помилятися, він має єдину вірну концепцію стосовно України і українців, і ця пропагандистська акція. Зорькін, я думаю, був обраний не випадково, саме враховуючи його вік, досвід, певний такий демократичний бекграунд. Все це було враховано, і розмова була над цією картою щодо наявності, чи то, як вони побачили, не наявності України. Ну, насправді, ну, аргумент вбивчий. Якби навіть України там не було, хоча вона є. Але на цій карті, мабуть, не можна побачити Естонію, Латвію. Немає рідного міста Путіна, Санкт-Петербургу, бо не було ще. От. А Україна таки була. І, а ось стосовно теперішньої Росії, там є назва Московія. Московія – це офіційна назва, Московське царство, ще, яким користувалися у Європі десь 20-х років 18 століття. І не випадково, скажімо, що відповідна петиція була, набрала необхідну кількість підписів, і президент наш доручив розібратися. Тобто саме через історичний, політологічний аналіз ми можемо абсолютно логічно повернутися до історичних коренів і називати цю державу, поки вона існує, звісно, саме Московія, бо Росія – це вкрадена назва. Вкрадена у нас назва, бо русинами, якщо я не помиляюсь, колись називали українців, що так? Так, безумовно. Історична назва Русь була, умовно кажучи, різні Русі, скажімо, для, так би мовити, користування. Новгородська Русь, Псковська Русь, Біла Русь, Червона Русь, до речі, це частково територія теперішньої Галичини. От. Стосовно назви Київська Русь, то це скоріше така більш пізня трансформація назви. Тобто в той час, коли існувала відома нам Київська Русь, вона так не називалася. Вона називалася просто Русь. Єдина, тобто єдина Русь. Так, так. Ми іншої не було, не було. Ми вигадали. Зі столицею саме в Києві.
А вже назва Росія – це транскрипція, прочитання назви Русь грецькою мовою. Тому, ну, а що, ви правильно згадали, що мешканців Русі називали русинами в різних частинах, причому вже після того, як Київська Русь припинила своє існування, значна частина її колишніх земель війшла до складу Великого князівства Литовського чи Речі Посполітої. І в багатьох містах, українських містах, зокрема, в Чернівцях, в тому ж Ужгороді, в Львові і в менших містах традиційно зустрічається на мапах міст така назва вулиці – вулиця Руська. Але це значить, що там не жили руські. Це не, ніякого стосунку до Росії така назва не мала. Можливо, що саме на цих вулицях мешкали русини. Тобто, ну і ну, я не буду поглиблюватися, бо сучасні русини – це зовсім інша політична історія. Тут я одразу хочу позначити, що Україна не визнає таку окрему етнічну спільноту. Офіційно в Україні русини вважаються часткою єдиної української етнічної спільноти, так само як гуцули, бойки, лемки. Але є країни, зокрема сусідня з нами Словаччина, яка визнає русинів як окремішну етнічну спільноту. І навіть в Східній Словаччині я особисто бачив, в'їжджаєш в село і на в'їзді напис назви села словацькою, українською і русинською. Ну, то я ще раз підкреслю, тут можна поглиблюватися, в даному разі ми про історію. Повернемося до 17 століття. Пане Ігоре, а ось оця назва «Україна – земля козаків». Я правильно розумію, що ну, якщо б ми сучасною мовою вже оцінювали ці старовинні події, то козаки – це були такі професійні воїни, які так само і французькому престолу колись якісь послуги робили, і тому французи і називали Україну землею козаків. Чи я правильно розумію, чи просто вигадую? Ні, ну, в принципі, саме явище козацтва – це притаманне не лише, скажімо, Україні. Є так звані ускоки, які жили на межі австрійської держави Габсбургів і Османської імперії, і вони виконували приблизно ті ж самі функції, що і реєстрові казаки. Тобто йдеться про захист кордонів від османської, турецької експансії. От. Але в Україні козаки дещо ширше поняття, історично так склалося, не лише оці самі реєстрові казаки, а й ну, певний козацький позитивний міф зіграв велику роль в українському державотворенні, в творенні української ідентичності. Тому це, безумовно, наше, передусім, надбання. Тому можна так казати, що Україна дійсно земля козаків. Але, знов-таки, я уточню, що французи, які складали цю карту, вони були доволі далекі від реалій тогочасних. Тобто вони, можливо, узагальнювали, почули про козаків, що їх тут багато, і вони так назвали. Хоча повністю українські землі, казати про них, що там були виключно козаки, то не коректно.
Зрозуміло, але мені просто подобається ця назва, бо ми і є землі-казаки. Безумовно, особливо зараз в умовах війни, саме повернення до козацьких витоків, використання оцих наративів, пов'язаних з боротьбою казаків, і, зокрема, проти Московщини, це, я вважаю, має дуже велике значення. Я тут трошки прорекламую. Мій колега, давній знайомий по Донецькому університету, професор Вадим Задунайський, він дійсно козак, там має таке козацьке звання певне. От, і він ініціював в минулому році проведення козацького, точніше, круглого столу по питанням казацтва. І ось буквально в наступному місяці теж збирається саме тема зустрічі буде якраз використання козацького чинника, козацького фактору в сучасній війні з Московщиною. Пане Ігорі, розкажіть, будь ласка, от саме цей епізод, про який московський фюрер каже, що ось українці входили до складу Речі Посполітої, потім попросилися до складу, як він каже, в Росії, насправді до складу Москові. Як саме це було насправді, що мається на увазі, я так здогадуюсь, мається на увазі ця Переяславська рада і пан Богдан Хмельницький. Ось як це було насправді? Чи просилися українці, чи справді існував принизливий лист від Богдана Хмельницького? І як зараз історики оцінюють цю постать? Скажімо, будь-яка історична постать, більше, що вже пройшло від оцієї національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького вже 375 років, якраз в травні 1648 року відбулася перша перемога повстанців над поляками під Жовтими водами. А ось буквально 25 травня, якщо не помиляюся, битві під Корсунем теж величезна перемога. Причому я хочу зазначити, що чисельно українське і польське військо було приблизно однаковим, але завдяки талантам саме військовим полководця вдалося перемогти. Ну і тут не варто скидувати величезну допомогу кримських татар. Бо з приблизно там 15 тисяч було українців, козаків і селян. І селян було більше, і селяни не мали військових навичків. І було 3 тисячі татарської кінноти, що мало величезне значення у цій перемозі. Ну, це так, деталі, тому що якраз в ці дні, можна сказати, відзначається початок цієї війни і перші перемоги. Так от. Пане Ігорі, одну секундочку, щоб не забути. Цікавість цієї карти, яку розглядав московський фюрер зі своїм дружбаном, що там же ж і Крим означений як Татарія. Ось саме в той час, так? Ні, безумовно, Кримське ханство було доволі потужною державою, яка вступала у союзи, і саме цей союз на початку визвольної боротьби мав величезне значення для перемог українців. Потім були і виходи з цього союзу. Ну, це життя, це війна. От, але тут варто нагадати, що ще до, ну, приблизно століття до того, московський цар був данником кримського хана. І платили, і, до речі, оці французи, які складали
карту, вони десь згадали про те, що ця саме Московія була певною мірою васалом Кримського ханства. Хоча саме Кримське ханство об'єктивно було васалом Османської імперії. От. Хоча ну, мало певний рівень самостійності, це безумовно. Так от, повертаючись до того, хто куди просився. Дійсно, як буває в історії, особисті мотиви Богдана Хмельницького саме спонукали його до того, що він ініціював цей рух, ініціював цю визвольну боротьбу. Ну, звісно, він сам нічого не міг зробити, бо були об'єктивні обставини перед тим, в кінці 16-го, протягом першої половини 17-го століття неодноразово виникали козацькі повстання, селянські війни проти Речі Посполітої. Тут ну, були певні елементи гноблення і непорозуміння. От. Але час від часу, під час цієї війни були різні ситуації, скажімо, Зборівська угода 1649 року, яка, на жаль, так і не була виконана через низку причин з обох боків, скажімо. Але ідея була чудова, трансформація двоєдиної Речі Посполітої, Велике князівство Литовське і Польське королівство, в триєдину державу. І щоб третьою складовою частиною була саме Русь. Тобто, але, на жаль, такі пошуки компромісу, вони не давали успіху. Хоча тут я ще один момент хотів зазначити, що коли кажуть про боротьбу з Річчю Посполітою, певною мірою учасники цієї боротьби з обох боків були українці. Той самий Вишневецький, один з, ну, його предок, один з засновників Запорізької Січі. Але під час цієї війни він захищав саме польські інтереси, і він ну, в політичному сенсі був безумовно поляком. Так от, коли вдалося звільнити певні території від панування Річі Посполітої, виникло питання щодо подальшого політичного розвитку цих територій. І тут, знаєте, треба мати на увазі, що це було у розумінні людей ранньомодерної доби, тобто, ну, раніше в радянській школі вчили, що якраз відбувалося отакий перехід від середньовіччя до нового часу. Ну, насправді модерна доба починається ну, дещо раніше, але саме оця середина 17 століття, тут варто згадати, що в Центральній Європі тривала трирічна війна. В 648 році якраз вона закінчилася, коли почалася наша визвольна боротьба. В іншому боці континенту була Англійська революція, коли була ліквідована монархія, встановлена диктатура Кромвеля. І, до речі, Кромвель листувався з Богданом Хмельницьким. Тобто цей ну, момент, загальний контекст треба мати на увазі. Але ще раз підкреслюю, що це все ж таки середина 17 століття. І відмовитися від монархічності було якось ну, незрозуміло. Хоча є певні джерела, які кажуть, що, можливо, Богдан Хмельницький хотів започаткувати власну монархію. І, я думаю, не випадково після його смерті був обраний
гетьманом, керівником його син Юрко Хмельницький, але так само, як, до речі, як і з Олівером Кромвелем, це такий два яскравих приклади, коли природа відпочиває на дітях. На жаль, і син Кромвеля не був спроможний до державних справ, і Юрко Хмельницький теж. Але все ж таки, ну це кажуть про такі ідеї Хмельницького. Але публічно, в публічній площині все ж таки йшлося про те, що якщо в нас свого монарха немає, то ми маємо укласти угоду з іншими монархіями. І саме перша перспектива була польський король. Але я вже казав, що Зборовська угода не мала реалізації. Богдан Хмельницький, здається, доволі активно розробляв можливість укладання васальної угоди з Османською імперією. Бо був досвід Кримського ханства, яке доволі самостійно поводило себе. А зрозуміло, що українські землі ще далі від Стамбулу. Тобто було сподівання, що така васальна залежність буде суто формальна. Але на прийняття рішень в ті часи, я вже казав, що хоч і рання модерна доба, але практично ще середньовічні такі мотиви спрацьовували. Так от, в середні віки головні аргументи для прийняття рішень були, по-перше, традиція, тобто поступити так, як робили раніше. І оця революція, визвольна боротьба, фактично традицію, ту польську традицію, зруйнувала. Наступний чинник для прийняття рішень – це релігія. І тут не варто скидувати це. Так от, які б не були ідеї щодо Османської імперії, вони не могли бути підтримані широкими верствами козаків і всього населення. Тому що це бусурмани. Це мусульмані, з якими тривалий час воювали. Хоча з тими ж мусульманами з Кримського ханства вступали в союзи і співпрацювали доволі активно. Хоча і воювали теж, безумовно. Хоча ті самі казаки, ми звикли казати, що набіги кримських татар, звісно, це було. Але з іншого боку були набіги і казаків на Крим. Вони грабували, вбивали. Ну, таке було життя. Тут не треба казати, що ось одні рожеві пухнасті, а інші погані. Це традиція, до речі, російська і радянська, коли робили такий образ, імідж ворога кримських татар. От. І в цьому контексті хто мог бути союзником, точніше, до кого можна було піти у васальну залежність, під протекторат, то Московське царство. І було звернення. Дійсно, наскільки воно було емоційне. Принизливе. Принизливе. Наскільки воно було принизливе, я не можу сказати. Тут знов-таки треба мати на увазі, що тодішнє дипломатичне листування у разі певних потреб могло мати і відповідний формат. Але саме те, що більшість, абсолютна більшість населення, і ті самі казаки були православні, то зверталися до московського царя. І московський цар, до речі, доволі довго вагався.
Бо це означало обов'язково війну з Річчю Посполітою. А пройшло там менше 50 років від принизливих поразок Московщини, від у поляків, от те саме смутний час, Лжедмитрій І, Лжедмитрій ІІ, в кінці кінців встановлення династії Романових, і ось вони Річчі Посполітою побоювалися. І увіть собі, російський самодержець, щоб, так би мовити, відмазатися сучасною мовою, він скликав Земський собор у 1653 році з питанням щодо допомоги Україні. Тобто, це, до речі, якщо не помиляюся, був останній Земський собор, таке представницькі збори, але в умовах розвитку самодержавства, на відміну від сеймів Річчі Посполітої або парламента у Великій Британії або Генеральних Штатів у Франції, це не отримало якогось розвитку. То був такі собі збори ад-хок для конкретного випадку. І от в 1653 році збори були, ну, звісно, рішення було прийнято, але щоб формально йому надати більшу вагу, отой цар Олексій Михайлович це і зробив. От. Ну і потім, відповідно, була надіслана делегація на чолі з боярином Бутерліним для того, щоб узаконити оці нові стосунки між українськими землями, які отримали назву Гетьманщина від назви, хто правив цими землями, гетьман. От. На початку 1654 року відбуваються такі масові, чи не масові, важко сказати, прийняття присяги на вірність московському царю. І тут варто згадати такий цікавий момент, що не всі так дуже, навіть прибічники Богдана Хмельницького йшли на це, скажімо, ієрархії Київської митрополії не дуже чи зовсім не хотіли. От. Ну і декілька таких провідних командирів теж відмовлялися, але тим не менш присяга була така зроблена в Переяславі, оце російська, радянська і сучасна російська історіографія як воз'єднання України з Росією. Це таке красиве формулювання. От. Але під час цієї присяги перший такий конфуз відбувся, коли Хмельницький, його козацька старшина, найближче оточення, присягнули на вірність Олексію Михайловичу, то відповідно було питання до графа, до боярина Бутурліна, який представляв особисто московського царя, щоб він теж присягнув на вірність новим підданим. Бутурлін категорично відмовився, сказав, та ні, московський цар самодержець, і він своїм холопам не присягає. Тобто ось перший прокол. Потім вже у березні були укладені письмові умови цього входження чи входження під протекторат Московського царства звільнених українських земель. Але оригінал цих
березневих статей не зберігся. Є відповідні трактування, можна лише здогадуватися, яким чином їх фальсифікували, змінювали. Ну, що, скажімо, про що ж йшлося? Гетьманське керівництво обмежувалося у зовнішніх стосунках, заборонялося вступати в контакти з Османською імперією і з Річчю Посполітою, але з іншими країнами було можна. І в ті часи, вже після березневих статей, після цієї так званої Переяславської угоди, в резиденції Богдана Хмельницького знаходилося більше 10 представників, послів, скажімо, із Трансильванії, із Саксонії, ну і з інших європейських країн. Так от, фактично, Московщина укладає, по суті, сепаратний мир з Річчю Посполітою, не радючись з гетьманським урядом. І фактично Україна виявляється поділена по Дніпру. Лівобережна Україна, Гетьманщина, входить до складу Московського царства, а правобережна залишається в складі Річчі Посполітої. Тобто фактично Московія одразу зрадила. І є певні відомості про те, що Богдан Хмельницький одразу таки зрозумів, що це не кращий був варіант. І навіть були спроби налагодити контакт з Шведським королівством, а я скажу, що Швеція тоді одна з найпотужніших країн Європи, фактично знищила багато чого в Німеччині під час 30-річної війни. Так от, постало питання про те, щоб укласти, розірвати оцей договір з Московщиною і укласти договір з Швецією. Але тут вже Московщина контролювала ситуацію, і такий крок був не здійснений. Ну, а потім наступає часи так званої руїни. Фактично, на території сучасної України по два гетьмани. Правобережний гетьман, бо варто сказати, що Річ Посполіта теж вийшла з певними уроками від цієї війни, а до того ще і потужна турецька експансія і шведська експансія на територію Польщі. В Польщі це так поетично, але з негативним присмаком називають потоп, коли фактично шведи окупували Польщу. Тобто, ну, на жаль, для України це нічого хорошого не мало. Щодо оцінок Богдана Хмельницького, я вже казав, що не можна однозначно оцінювати. Те, що йому були пам'ятники побудовані ще за часів Російської імперії і зберігалися, і певна імідж Хмельницького і за радянських часів був орден Богдана Хмельницького, встановлений під час Другої світової війни. Все це так. От. Тобто, тут, але залишаються актуальними і критичні погляди. Але ми в даному разі маємо виходити з того, що все ж таки, мабуть, позитивів в особі Богдана Хмельницького більше. І саме його керівництво цією визвольною боротьбою фактично створило чи відновило українську державність після Русі. Ось так.
Пане Ігоре, ось незрозуміло, навіщо вести визвольну боротьбу проти поляків, а потім іти в холопи до іншого ярма? Оце дуже дико зараз сприймається з 21-го століття, дивлячись 17-те. Зрозуміло ваше питання. Дійсно, з висоти 21-го століття це може виглядати дивним, але... як мені здається, принаймні, що це розглядалося Богданом Хмельницьким як певний такий тимчасовий компроміс для укріплення своєї влади. Але не вийшло. А при поляках такого не могло бути. Да? При поляках він був дуже залежний, а сподівався при московітах бути більш незалежним, так? Ну, в принципі так. Бо була, я вже згадував, Зборовський договір, він давав величезний ступень автономії для Русі, але поляки, на жаль, не виконували цього. І тому була, відповідно, я вже казав, ідея укладання угоди з Османською імперією, але Хмельницький розумів, що це не можливо, підтримка цього з боку і старшини, і казаків, і селян. От. А московська підтримка базувалася саме на єдиній вірі, на православ'ї. І цей аргумент, на жаль, спрацьовував. Хоча це фактично означало кінець будь-якої автономії і для церкви. Не зрозуміло все одно, чому ми тоді не боролися за свою незалежність від і друзів з Польщі, і від друзів з Криму, і від друзів з Москви. Чому не боролись за незалежність, а чомусь шукали, до кого піти? Ну, я вже казав, що це варто мати на увазі саме оцей ідентичність. Насправді ось такого української ідентичності такої сформованої ще не було. І це не лише в нас. Я вже, здається, згадував, що оцей процес створення національної ідентичності спочатку через культуру, літературу, він починається десь з кінця 18-го, початку 19-го століття. Саме тоді в багатьох слов'янських народах, які не мали державності, з'являються власні національні гімни, на кшталт «Я ще Польська не згинела, ще не вмерла Україна, ще Хорватська не пропала» і тому подібне. Тобто питання оцієї ідентичності, на жаль, не було ще розвинутим. А саме релігія займала провідне місце. І саме це виявилося вирішальним у тому, що українські землі пішли під протекторат саме Московщини. Пане Ігоре, завжди в радянські часи мені здавалось підозрілим, що всюди Богдан Хмельницький є. У нас в Донецьку поруч з катами радянськими, такими як Постишев та Дзержинський, були ще назви ім'ям Хмельницького. І це вже насторожувало. Але росіянці, навіть зігуни, навіть фашиствуючі росіянці, все ж таки помітили в промові Путлера про те, що в 17 столітті не існувало України, нібито, що? А що ж ми тоді святкуємо, коли кажемо 300 з чимось річчя дружби України та Росії? Святкували в 1954 році 300-річчя воз'єднання України з Росією. Да, і це помітили навіть російські зігуни. І ось наступне запитання.
А яка ж роль Івана Мазепи, який був вже пізніше після Хмельницького, і якого, якщо радянські історики вже зрадником назвали, і не жодної вулиці його ім'я не було в Донецьку, то я вважаю, що це має бути навпаки добра людина, і її історична роль для України гарна. Логічно, пані Тетяно, логічно, безумовно. Питання в тому, що зрадником назвав Петро, а церква оголосила анафему, прокляття. І навіть під час каденції президента Ющенка, коли формально відносини ж з Росією були, перший візит Ющенка, до речі, робив до Москви, так от він звернувся до московського патріарха з питанням, що там якось вирішити, щоб це анафему зняти. І були чутки, що ще в 18-му році ще патріарх Тихон зняв анафему, але московський патріарх Олексій сказав, що ні, не було такого. І на прохання Ющенка, звісно, відповів уклончиво. Тобто, як не зняли, так і не зняли. Тобто, ціла низка православних церков, в тому числі Константинопольський патріархат, не вважає якимось зрадником Івана Мазепу, а ось Московський патріархат, і деякі ще православні церкви на кшталт сербської, вони продовжують прокляття цього державного діяча. Знов-таки, так само, як і Богдан Хмельницький, Іван Мазепа теж був неоднозначною фігурою. Він мав дуже добре виховання, освіту, служив при польському королі. Потім потрапив на службу вже у Гетьманщину, зробив дуже швидку кар'єру. За часів ще попередниці Петра І, його сестри, і точніше навіть фаворита цієї сестри Галіцина, саме підтримка Галіцина забезпечила обрання Івана Мазепи гетьманом. Але Петро І, вже зосередивши у себе всю повноту влади, дуже прихильно ставився до Мазепи. Він прислуговувався до його порад. Мазепа на той час вже десь в два рази був старший за Петра. І не випадково, що Петро, почавши формувати свої державні нагороди, оцей орден Андрія Первозванного, перший орден, який був затверджений в Московії, так от орден за номером 2 був наданий, вручений саме Івану Мазепі. З іншого, тут варто сказати, що себе Петро І нагородив цим орденом за номером 6. Але Іван Мазепа, безумовно, був дуже розумний політик. Він, до речі, і господар, і культурний діяч, і, безумовно, дипломат. Він мав величезний досвід ще за часів Речі Посполітої, його служби в молоді роки, його король спрямовував місії в Стамбул, в Бахчисарай, і інші місця. Тобто він мав досвід. І такий, на мій погляд, цікавий епізод, який свідчить про те, що в
всупереч цим статтям, я хочу зазначити, що ось перші статті з Московією були укладені Богдана Хмельницького, це так звані березневі статті 1654 року, оригіналу яких так і не знайшли. От. Кожний наступний гетьман укладав свої угоди, свої статті. І, скажімо, вже майже одразу після Богдана Хмельницького якась зовнішньополітична самостійність заборонялася. Тобто зовнішня політика вся в Москві, а гетьманщина не могла цього здійснювати. Але хоч і в Коломацьких статтях, які підписав Іван Мазепа, таке положення було, але це йому не завадило вступати в контакти з різними країнами. Він користувався величезним авторитетом у Європі. Бо, скажімо, такий цікавий момент, оці саме посли з європейських країн, які їхали до Москви, вони, як правило, зупинялися в Батуріні, в гетьманській резиденції. І те, що Іван Мазепа чудово знав європейські мови, це само собою, він знав і латину, і він знав, до речі, і кримсько-татарську мову теж. Так от, він на своєму столі під час розмови з іноземним послом ставив портрет, в нього була колекція портретів європейських королів, курфюрстів, князів і таке інше. Так от, іноземний дипломат, побачивши портрет свого монарха, одразу думав, о, тут поважають мого короля, з цією людиною треба мати глибші контакти. Я глибоко певен, що в Москві не було портретів європейських монархів під час переговорів. Так от, і, але, скажімо, ось ці, з одного боку, добрі стосунки з Петром, але, з іншого боку, те, що українське військо, козаки і селяни, призвані до війська, воювали не для захисту власних земель від тієї ж Річі Посполітої, а брали участь у північній війні, яка одразу складалася не на користь Московщини. І вже були величезні втрати. До 50% втрачали вояків, а це ж і господарі, це селяни, це вело до занепаду господарства. І плюс до того будівництво нової столиці Санкт-Петербургу теж вимагало робочих рук з України. І це був не єдиний чинник, але один з чинників, який примусив Івана Мазепу замислитися і якось виходити з цього положення. От, і під час Північної війни був укладений союз з шведським королем Карлом XII. До речі, я вже сьогодні згадував Ющенка. Ющенка в 2008 році видав навіть указ до 300-ліття військово-політичного союзу зі Швецією. Ну, дійсно, в 1708 році такий союз був Іваном Мазепом укладений. От. Те, що, звісно, якщо почитати листування, то
теж доволі принизливо. Іван Мазепа спілкується з набагато молодшим від себе шведським королем. Але це був той час, такий час і такий дипломатичний стиль, можна сказати. Так от, те, що такий союз був укладений, це об'єктивно, звісно, в Московщині розцінили як зраду. Ну, об'єктивно воно так, але зрада насправді була з боку Московщини набагато раніше. І фактично позбавлення тих чи інших привілеїв, умов, які передбачалися договорами, те, що, скажімо, в гарнізонах були розміщені, тобто гарнізони були розміщені московських військ, які місцеве населення повинно було годувати і таке інше. Тобто, ну, фактично була експлуатація Гетьманщини, і з цієї точки зору дії Івана Мазепи були абсолютно логічні. І вони не були, так би мовити, одномоментно. Тобто він прозрів і уклав угоду з шведським королем. Були контакти раніше. І про це, до речі, Кочубей і інші найближче оточення Мазепи інформували Петра І. Писали доноси, і певною мірою вони відповідали дійсності. Але в результаті Петро так довіряв Мазепі, що цих всіх доносчиків просто катували і вбивали. От. Тобто все ж таки Мазепа був підступний, але діяв в інтересах визвольної боротьби вже безумовно московського ярма. Так, це однозначно, і тому настільки різні, я б сказав, протилежні оцінки в сучасній Росії і в Україні. І я думаю, що росіяни нам цього не вибачили. Від початку 90-х я закінчу думку, що коли в нас з'явилися ще проекти купюр, на 10-гривнєвій купюрі, а зараз і 10-гривнєва монета є, і саме Іван Мазепа. Тобто для України це національний герой, для Росії це зрадник. І ми тут не зійдемося. А насправді, коли ми зараз говоримо, що ми 300 років були в ярмі, мається на увазі після Переяславської ради? Так, так? Безумовно. Безумовно. Ага. До того часу політично українські землі ну, не входили до складу московської держави. Можливо, певні оця просування на Східну Україну, на Слобожанщину московської держави, але це не були ну, такі політичні умови. А ось саме політична умова була Переяславська рада і підпадання під протекторат, як сподівалися, а насправді під повну залежність. Але тут теж я хочу зазначити, що це теж не йшло одномоментно. Скажемо, так, зрозуміло. Уявіть собі, Переяславська рада 1654 рік. До 1754, тобто 100 років, ще існували митні кордони між Гетьманщиною та Московщиною. Тобто, об'єктивно, це все ж таки були різні землі. І всередині 18 століття, за часів Розумовського була спроба відновити оцю автономію. Ну, вже це було неможливо, особливо, коли до влади прийшла Катерина ІІ.
Пане Ігоре, і ось в мене ще більш важливе запитання про історичну роль ректора Могилянської академії Феофана Прокоповича. Чи це правда, що цей мітрополіт, саме він створив ідеологічно Російську імперію, яка, як ви самі сказали, в 17-му сторіччі ще була Московією, а потім перетворилася на Росію? Чи це правда, що наш київський Феофан Прокопович зробив з Московії Російську імперію? Безумовно, роль Прокоповича в ідеологічному і політичному забезпеченні створення Російської імперії була, я б сказав, провідна. Звісно, він не приймав рішення, приймав рішення Петро І. Але саме такі думки з боку Феофана Прокоповича, він, до речі, плідно на початку 18 століття співпрацював із Мазепою, навіть про Мазепу п'єсу написав Володимир, про князя Володимира, але головне, так, ну, присвячена фактично Мазепі. Це десь в 1705 році. От. Ну, а вже після Полтавської битви, коли дуже так з величезною підтримкою Петра І виступив Феофан Прокопович, це зробило таку яскраву кар'єру, початок яскравої кар'єри. Він написав відповідний твір, і Петро І дав йому команду цей твір ще зробити і латинською мовою. І це було зроблено, бо за свідченням сучасників Прокопович чудово знав і латинську мову. І от і тут знов таки я б сказав про певну неоднозначність. Хоча тут безумовно його негативні риси саме для України переважають. Саме він запропонував 1721 році Петру трансформувати своє царство в імперію і назвати її Російська імперія. І кажуть, що саме Феофану Прокоповичу належить наратив, який використовувався і за часів імперії, за часів Радянського Союзу, і тепер теж наратив про три єдиний народ: Велика Русь, Мала Русь і Біла Русь. І об'єднані великим самодержцем. От. Хоча сама біографія Прокоповича дуже цікава, свідчить про те, що він був доволі, ну, скажімо, небуденною, сміливою людиною з точки зору переконань, змін переконань. Він закінчив оцю Могилянську академію, чудово вчився, от, і поїхав в на Волинь, тобто на територію Річі Посполітої, і там відмовився від православ'я і став греко-католиком. Ну, тут, вибачте, сам термін греко-католики з'являється пізніше, вже з подачі Марії Терезії, ну, скажімо, уніатом. І саме будучи уніатом, він вчився у Римі, вчився в німецьких університетах, в Галле, в Єні, в Лейпцигі. От, пішки пройшов через Швейцарію, Францію, Німеччину. Тобто він бачив на той час набагато цивілізованіший світ, європейський світ. І, здається,
це ну, мало вплинути, але вплинуло навпаки. Він повернувся до Києва, знов повернувся в православ'я. Тобто, уявіть собі, початок 17 століття, одна людина, священнослужитель, міняє релігіозні переконання. Але змінив, і потім, ото, як то кажуть, карта йому пішла. І дехто його навіть вважав протестантом по поглядах. Але він саме концептуально стояв на тому, що церква має підкорятися державі, що саме імператор має керувати церковою. І ця ідея була втілена. Тобто московський патріархат був ліквідований Петром. Був створений священний синод, який, по суті, був державною структурою. І священники підкорялися саме державному апарату, цьому обір прокурору священного синоду і таке інше. І оцю систему заклав саме Прокопович. І він виходив, ну, до речі, це продовжується і тепер. Ми бачимо, яка роль московського православ'я. Це не релігія. Це не релігійна організація. Це частина цієї імперської структури. Саме московський патріарх ініціював так званий «русський мір». І це стало ідеологічним підґрунтям для експансії і в тому числі для теперішньої війни. Тобто ми бачимо, на жаль, отакий зв'язок. Звісно, ми можемо з прикрістю казати, що це зробив українець за походженням. От. Але, на жаль, тут етнічність не має значення. Тут має значення особисті якості, і багато хто з учасників дуже негативно відгукалися про Прокоповича саме через його особисті якості, що він готовий задля досягнення цілі в його розумінні йти на будь-які кроки. Навіть я читала, що наприкінці свого існування він перетворився на інквізитора, який був дуже жорстокий. Так. Він займався особисто катуваннями. Він робив інструкції. Справжній руський священник. Росіянець справжній. Так, саме так. Тобто... Особисто знущався над людьми. Да, і зокрема над священнослужителями, які його образили. Він був дуже такий злопам'ятливий. Вау. Прекрасна людина. І наприкінці нашої розмови, за яку я дуже-дуже вдячна, я хочу зробити антинауковий висновок, а можливо і ні. А ви мене поправите. Ось дивіться, пане Ігоре, готуючись до цього інтерв'ю, я вичитала в Гуглі, бо Гугл все знає, що Феофан Прокопович був не єдиний, що створював Російську імперію. Звичайно, він навіть найголовніший, як ідеолог, як першоджерело ідеї руського міра так званого. Але потім були ще інші, ну, наприклад, називають, ну, це вже в інші віки, це ми наступним разом поговоримо, бо зараз наша тема 17-та, початок 18-го століття, але були інші українці, Віктор Кочубей, Олександр Безбородько та інші. І ось, я прийшла до висновку, як молодий історик, історик-початківець, що це ми, пане Ігорі, ми, українці, створили на свою біду та на свою голову оцю прокляту Російську імперію, цю прокляту людину-ненависницьку, людина-жерську, російську фашистську федерацію. Ну тоді вона ще була не фашистська, а просто Російською імперією. Але це ми зробили, українці. Чи я права в цьому висновку? Чи ні? Ну, відверто кажучи, це... занадто ненауково, але пані Тетяна, з точки зору
сучасності. Я думаю, що така точка зору має право на існування. Ви знаєте, є історія, як наука, так? Спирається на різноманітні джерела, і теоретично історики мають дотримуватися такого максимуму, який був сформульований ще в першому столітті римським істориком Тацитом. Якщо коротко, то без гніва і пристрастя. Тобто спокійно, об'єктивно. Одразу скажу, що це неможливо. Без гніву і пристрасті. Бо кожен історик – це людина. І вона має власні переконання, власний досвід. І ті самі джерела можуть бути використані одні, можуть використані інші. Інші дехто може просто не помітить. Ну і таке інше. Тобто тут величезне поле для різних маніпуляцій. Але крім історичної науки, як такої, існує поняття історична пам'ять. І от історична пам'ять, на мій погляд, це те, що має бути в кожній державі, в кожному суспільстві. Це не така чиста наука якась. Це необхідність використання історії, в тому числі якихось позитивних міфів для сьогодення. І в нас існує інститут пам'яті, дуже скромна установа, до речі, в порівнянні з аналогічним інститутом у Польщі, його фінансування десь разів 100 більше, ніж у нас. От, тобто, через таку державну інституцію має бути відповідний вплив на суспільство, на молодь. Саме, ну, як раніше казали, патріотичне виховання. Але це має бути, бо без патріотизму, без власного усвідомлення, хто ти і звідки, і хто був перед тобою. Як я нещодавно десь прочитав, що патріотизм – це дуже важливо, бо будь-які ідеології зустрічаються, є прибічники і таке інше. Скажімо, сьогодні 100 років Генрі Кіссінджеру, класичний представник так званої реал-політики. От. Але немає в світі пам'ятників, скажімо, представнику школи, невідомому представнику школи реал-політик, чи невідомому лібералу, чи невідомій феміністці, чи невідомому навіть комуністу. А зато в кожній країні практично є пам'ятник невідомому солдату. Тобто людині, яка віддала життя за власну країну. Так от, саме в цьому контексті історія виконує оту, на мій погляд, виконану функцію. І те, що ви сказали, що ось ми зробили, звісно, це не сучасні українці робили, і ті, хто робили, ну, важко їх уявити саме з українською ідентичністю. Вони були людьми свого часу, але саме їхнє українське походження може бути аргументом на користь того, що дійсно вихідці з України доклали величезних зусиль і деякий час навіть грали провідну роль в створенні російського імперського міфу. І це прикро. Але я думаю, що наше покоління українців якраз і має завершити цей історичний російський міф. Так от, пане Ігоре, підсумовуючи,
Ми її породили, ми її і знищимо. І це буде історична справедливість. Я з вами згоден. Дякую, дуже дякую. Ми мали розмову, якою я дуже задоволена, з моїм улюбленим співрозмовником паном Ігорем Тодоровим, який є доктором історичних наук, професором Ужгородського національного університету. І я вас закликаю, друзі, не лише дивитися, лайкати, коментувати, якщо ви з чимось не згодні або згодні, але так само поширювати цю розповідь і обов'язково дивитися інші уроки пана Ігоря, які я вважаю дуже-дуже для нас корисними. Безмежно. Пані Тетяна, одна лише ремарочка наприкінці. Я ніколи і своїм студентам, і колегам не казав, що ось я те, що я кажу, це є істиною. Це моя особиста точка зору. До речі, як і кожна людина, от і Мазепа, і Прокопович це доводили, що людина може протягом життя змінювати, коригувати власну точку зору. Тому те, що ви від мене почули, це, можливо, ну, скажімо, повштовх для розуміння, для отримання інформації і творення власної позиції, української патріотичної позиції для бачення історії. Дякую. Пане Ігоре, ще зараз одна думка з'явилась. А ось дивіться, це ж не випадково, вони щось підозрювали. Не випадково, що свого отця-основателя Прокоповича вони не славлять так, як Хмельницького. Бо вони десь підсвідомо розуміють свою другорядність. Це я вже, як цей український націоналіст, кажу. Вони розуміють подвох. Вони не можуть визнати, що їх вигадав Прокопович, хоча він був не українець, не усвідомлював своє українське коріння, але він був за походженням українець. І вони десь так якось підсвідомо, вони дистанціювались від цього свого патрона Прокоповича. Бо... Ну так, да, дійсно, не можна казати, що в суспільному просторі російському якось популяризується це ім'я. Це, ну, спеціалісти знають його внесок, звісно, але робити з нього сучасну ікону в Росії не будуть. Тому що усвідомлюють, що все ж таки... українець. Так. Дякую вам, пане Ігоре. Бувайте здорові, бережіть себе. До побачення. До побачення. На все добре. І слава Україні. Героям слава.